Всім привіт! З вами знову Іра. Я тут обставилася всякими лампами, намагаюся знімати вже майже в темноті. У мене сьогодні середа, десь вже 6:30, напевно. Я вже зібралася, бо хочу виходити. Сьогодні ми йдемо до свекрів в гості. Але хочу зняти це відео, тому що в мене є один готовий виріб, з яким я сьогодні хочу попрощатись, тому що я його зв'язала для свекрухи. І, щоб показати вам його на відео, то це стимулювало мене, щоб зняти відео сьогодні. Так, це вже навіть підсумкове відео таке буде не за тиждень, а за 1,5, можна сказати. Якщо сьогодні середа. Так, почну спочатку. Що я в'язала на минулому тижні? На минулому тижні я в'язала шкарпетки жакардом для свого чоловіка. Я їх дуже хотіла встигнути зв'язати до дня народження, так як в мене вийшов трабл з розміром, то я не була впевнена, що я встигну, і тим більше я вже майже не встигала. Коли він прийшов з роботи, потім він пішов там зустрітися зі своїми друзями, і виходить, що він прийшов після 12 годин, а я якраз до 12 годин встигла зв'язати ці шкарпетки. Тому я подарувала їх без ВТО, без нічого. Просто зв'язала, кінчики заправила, запакувала в кульочок і йому відразу подарувала, коли він повернувся додому. Так. Зараз покажу ці шкарпетки. Це я їх ще трішечки відпарила, щоб, хоч якась була в них форма, бо вигляд в них був абсолютно нікакой. Ось так вони вийшли. В'язала я їх так, як я і казала. Повністю всі шкарпетки я в'язала на спицях номер 2. Ось тут, де в чоловіка не влазила нога, я додавала ще один рапорт. Набирала я резинку на 84 петлі, а потім ще додавала 14 петель. І ось тут в мене так на 84 петлі, а далі в мене вся шкарпетка на 98 петель. Уявляєте? 98 петель. Я не знаю, я довольна. Вийшло вони нормально. Я не знаю, вони дивом лежать дуже гарно на нозі мого чоловіка. Мене все влаштовує. Як на перший раз, не знаю, що сказати. Я боялася, що я дуже сильно затягну той жакард, але ні. Вони такі, знаєте, мені подобається, що вони такі вийшли, знаєте, міцні. За рахунок того, що там протяжки, то вони вийшли мені такі класні. Ось така в мене виворітня сторона. Класна ж сторона. Я не знаю, як для першого разу я собою не то, що задоволена, просто 1000% задоволена. Звичайна бабусина п'ятка. Нічого. Я люблю цю бабусину п'ятку, я нічого іншого не вмію в'язати. І навіть, поки що, я навіть і не хочу, і не намагаюся. Одні, я там намагалася в'язати ніби п'яткою, не знаю, як вона називається, бумеранг, напевно. Для себе я пробувала, але мені часто дуже ліньки щось подивитися в інтернеті, наприклад, як його правильно робити, як його правильно виконувати. Так само цей жакард. Мені абсолютно, я не подивилася жодного відео, як його в'язати, як там робити якісь переходи. Тому в мене там, де стик візерунка, у мене там, звісно, є переходи. Але ви знаєте, боже, тут таке все рябе, я навіть і не бачу, на якій стороні ті переходи. Десь в мене переходи отута мають бути. Чи отута. Або отута. Ви знаєте, як в'язала, я бачила, що воно там. Знаєте, трошки так переходи були видні. Так ось, ще я так в'язала по малюнку, і потім у мене вже рапорт візерунка закінчився, десь ось тут. Ось тут.
Я щось там видумувала, а потім, на глаз, вліво, вправо, там, знаєте, як оте судоку. Якщо в тебе 2 жовтих, то значить вже не може бути 3 жовта. Знаєте, по такій аналогії якось там сама ліпила вже, ось так от можна сказати. Отут вже де оці такі галочки, чи що воно, такі якісь квіточки, стаканчики, то ось уже з цього моменту я вже там ліпила сама. На кінчику просто взяла, натикала таким горошком. Мені, якщо чесно, не дуже подобається ось це закриття таке, коли, знаєте, так симетрично з 2 сторін воно сходиться таким трикутничком майже. Мені не дуже це подобається, але так як я вже так зв'язала, не доходячи там 5 см до кінця шкарпетки. Так, приблизно до мізинчика дов'язала. І далі мені потрібно закривати. Почала я закривати через 1 ряд. Але я розумію, що в мене 98 рядів. І це закриття може бути 20 см. Знаєте, 98 рядів через ряд, ти його в'яжеш, і воно дуже повільно йде. Тому я зробила, напевно, 3 убавки чи 2 убавки через ряд. Бачу, що діла не буде, і почала робити убавки в кожному ряду. Я тут по боках залишила такі просто сіренькі доріжки. Тут, бачите, я підхоплювала ниточку, і вона в мене чомусь просвічується. Чуть-чуть. Але, я не знаю, просто не шкарпетка, а взагалі. Ну, чоловік задоволений, звісно, він у шоку від моєї талантливості. Так. І п'ятку теж робила, знаєте, таку укріплену. На п'ятку я, до речі, взяла вже спиці, напевно, номер 3. Тому що я побачила ось на цій шкарпетці, що я в'язала з першого разу, що коли я в'яжу на спицях номер 2, а в'яжу я через ряд, я не знаю, я взагалі не знаю, як в'яжуться ті укріплені п'ятки, тому що я не дивилася в інтернеті, як вони в'яжуться. Я собі так логічно думаю, що укріплена п'ятка це от... Я так робила. Одну петлю пров'язую, другу знімаю, нитка за роботою. Одну петлю пров'язую, нитка за роботою. У виворотньому ряді в порядку. Але на спицях номер 2 зрозуміло, що ми пров'язуємо не кожну петлю, а через одну петлю. І воно, знаєте, так стягує, і п'яточка така виходить, маленька, кусенька. І тому я думаю, що якби я зробила так, як мені вже потім рекомендували люди у відео, якби я в'язала резинку, наприклад, на спицях номер 2, а жакар я почала в'язати, наприклад, на спицях номер 3, там, чи, не знаю, 3,5, то у мене б, напевно, вийшов би ось такий нормальний результат. Да? Але я чомусь забоялася використовувати спиці більшого розміру, бо я думаю, в мене така тоненька ниточка, оця сіренька, вона 3-ниточка. Ой, а жовта це 4-нитка, знаєте, і я думала, що якщо будуть більші петлі такі, знаєте, сірі, то через них будуть просвічуватися жовте. Я не знала, як би воно мало виглядати. Мені хотілося в'язати його на 2, знаєте, щоб були такі цупкі, плотні, такі аж, валянки. Але я кажу, якби я взяла на них більші спиці розміром, то мені здається, що і в цю шкарпетку влізла би нога для чоловіка. Але, я вже так відпорола ту халявку і дов'язала з більшою кількістю рапортів. До речі, нормальний перехід вийшов ось тут на... Де там, на що воно, на голені, чи де? Резиночка тягнеться, резиночка собі натягується, як йому потрібно, а отут у мене вже додавлено 14 петель. І все виглядає супер. Знаєте, викрутилось, я не знаю. Пощастило мені просто, бо я від щирого серця хотіла чоловіку зробити такі гарні шкарпетки. А ось ці я вже тут підібрала також петлі і піднімаю тепер халявку вверх. Ці шкарпетки залишу для свекрухи. Тому ось так. Друге, що я зробила, це не друге, це останнє, але зараз я почну. Я нарешті дов'язала свого бомбера. На 99%.
Так, у мене вже все в ньому готове, тільки не пришитий замочок, не пришитий остаточно. А чому? Тому що я його приметала ниткою з голкою, і я його хотіла пришити на швейній машинці. У мене є швейна машинка, я її дістала, а вона верхню строчку щось там не то. Не то в верхній строчці. Нитка якась чи затягнута, чи перетягнута. Ну, воно не петляє. Ну, я не знаю навіть, як об'яснити. Верхня нитка просто рівно, і тільки нижня нитка там протикає її, обгортує, протикає і обгортує. А верхня нитка як струна натягнута. Я пробувала вже натяг нитки ослабить, посилить, ослабить. Ширину стіжка також збільшити, зменшити, стіпка. Що я там ще пробувала? Я вже переключала на зигзаг. Я думала, що може щось в ній розклиниться, і нарешті вона мені почне видавати нормальну строчку, але не склалося. Не знаю, можливо, сьогодні я пришию у свекрухи вдома цього замочка. Постараюся. І в мене ще й немає сірих ниток, знаєте, і воно якось... У мене є така нитка світло-голубенька, я хотіла пришити нею. Але якби ця строчка вона б лягала нормально, я б його і залишила б так. Но не лягає воно нормально, не пришиває воно нормально, воно верхня нитка просто рівненька, натягнута як струна. Не знаю, що треба десь подивитися, ще поритися в інтернеті, тому що коли я вчилася на швачку, я вже не знаю, пройшло 15 там, чи 16 чи 17 років, знаєте, то вже я мало що з того пам'ятаю. Але трошки покажу свій бомбер, наскільки це буде можливо. Так, а як це ж я його маю показати? Це я не знаю, я не зможу більше. А ну-ка. Ні. Так. Буду якось показуватися по частях. Так ось. Захотіла я такий бомбер на замочку. Що я тут зробила? Зараз опущу трошки нижче. Так, ну ладно, може так буде видно. Так, я тут зробила подовжену спинку. Видно, що вона йде така трішки довша. А перед, звичайний, рівненький, трішки коротший. Тут я робила втачний рукав. Я так пров'язувала пройму, а потім пров'язувала рукав і пришивала його. Зшивала його по боковому шву і вшивала його в пройму. Не знаю, як це ж його показати, люди милі. Так, зараз підніму, може, трошки вище. Ну, я не знаю, як його показати. Плече все рівно таке трішки спущене. Але нормально виглядає. Ось тут я зробила закриття гачком. І вшила цю блискавку. Вона застібається, розстібається добре. Ну, єдине, що воно не пришите тут нормально на кінчиках. Гарно застібається. Не знаю, справжній такий бомбер. Мені дуже подобається. Ви знаєте, скільки від мене зайняв часу? Почала я його в'язати десь в останніх числах вересня. Ну, хай буде початок жовтня. Поки я там це все прораховувала, цю спинку, цими поворотними рядами. Потрібно було там розвертатися по візерунку, щоб зробити такого човника на спинці. На це все в мене є, як це сказати, в програмі такі зроблені схеми, як я це все робила, в'язала. Поки підібрала малюнок, то реально я його почала з кінця вересня, з початку жовтня. Це жовтень, листопад, грудень, середина січня. 3,5 місяці в мене висів в недороблених цей бомбер. Але я не знаю, я задоволена на всі 100. Він такий, знаєте, і ніжний, і ніби спортивний за рахунок цієї горловини, за рахунок замочка. І замочок, слава Богу, нормально ліг, тому що в мене вже були сумніви, знаєте, коли ось цей візерунок, і воно тягне полотно, якби візерунок, то
хвилею він робить цей край. Я вже переживала, що зараз щось буде якась фігня із замочком. Але ні, все добре. Потім був нюанс ще, що, ви знаєте, ось цей малюнок, ну як сказати, він або впадає всерединку, або він ось так видувається наверх. І ось тут на руці, коли попадає, як сказати, на оцю саму більшу ляшку на руці, то до ВТО, знаєте, воно так випукло стирчало, і ці ляшки здавалися такі, ось такі, знаєте, здоровенні. Але зараз ні, все нормально. Після ВТО, після підпарювання вони вляглися, нормально, рівненько, пряменько лежить рукав, не видувається, не розширяється. Мені це подобається. Все мені подобається. Класний, реально такий, як я хотіла. Ще одна річ, якою я задоволена на 100%. В мене є ще один светрик, ви його не бачили, такий червоний в сердечко. Я не знаю, треба, ну, якось би я хотіла ним також поділитися, який він класний вийшов. Я не знаю, свекру він дуже подобається, бо свекр каже, ну він червоний, такий гарний. Хоча я не думала, що він сподобається свекру цей светр червоний. Взагалі червоний не мій колір. Мені, до речі, приснилося, я згадала, дівчата, мені приснилося, що я купила дуже багато червоної пряжі. Якоїсь такої букле, кідмохеру. І я дивлюся і думаю, боже, я ж не ношу червоне, я ж не люблю червоне. Куди? Знаєте, якоїсь такої червоної і розової, такої яскравої розової, типу фуксії, знаєте, такі яскраві кольори. Я думаю, боже, я не люблю таке червоне, таке яскраве. Куди я маю це все? Як я маю стільки виробів вив'язати червоних? Я ще не згадала просто. Ой, смішно. Так, то в мене є один такий червоний з сердечками, подобається він мені, дуже гарний вийшов. І ось це друга річ. Така мені милашна вона, милашний бомбер. Класний. Класний. Все, як я запланувала, то він вдався. Так, що я ще... Так, далі, їдемо далі. Мені, звісно, жарко в ньому. Скажу, з чого він зв'язаний. Він зв'язаний з моєго улюбленого того етрофіля напівбавовни. Цей етрофіль зняли з виробництва. Він був довго на розпродажі, і зараз я вже приходжу в магазин, і його вже дійсно немає. І немає його ніде ні на сайтах купити, ні в інтернеті. Але цей етрофіль був схожий до Gazal Baby Cotton XL. В 50 грамах, скільки там, 105 чи 115 метрів. Напівбавовна. І я до цієї сіренької напівбавовни додавала ще сірого кідмохер Газалу. Просто я колись його купила, цей кідмохер Газал, і я його не використала. І, там, ви знаєте, я купила 4 моточки, я його не використала. І на цей светрик, можливо, я витратила десь 2 моточка кідмохера, тому що ж там в 25 грамах, але дуже багато метрів. Да? Я його просто підсватила до цієї ниточки, і в мене вийшов ось такий пухнастий, ви знаєте, ніби напівбавовна, але цей кідмохер, якби, він і гріє. І, вийшло супер. Вийшло супер, я задоволена, що ще сказати. Все добре. Так. То я щось скажу, що мені жарко зараз. Наступне, що я зв'язала для свекрухи. До речі, я робила підйомку на минулому тижні, що я ходила в магазин, і там буде, що я купляла. Будете все дивитися, бо я вже не пам'ятаю, що я там знімала, знаєте, як воно було вже тиждень назад. Я не пам'ятаю, якщо чесно, що вчора було, чи який сьогодні день. Коли не ходиш на роботу, то тобі все рівно, що там сьогодні, чи субота, чи неділя, чи понеділок, чи п'ятниця. Ні, у мені тільки є різниця, що неділя, тому що це єдиний день, коли в мене чоловік вдома. А остальні дні мені абсолютно однакові. Так ось. Я купила там таку пряжу, тому що ж у мене свекруха хотіла такого шарфа снуда,
хомута, але ми не зрозуміли одна одну. Я подумала, що вона хотіла такого хомута в один, як сказати, таку трубу в один оберт. І вона хотіла, щоб воно ще так одягалося, щоб можна було накинути на голову. І я тоді була в неї вдома, вона дістала пряжу, яка в неї була. Там в неї був один моточок пряжі, і вона, каже, зроби мені з нього такого хомута. Звісно, з одного мотка пряжі я би нічого не могла зробити. Я її зв'язала, ви вже бачили цей хомут, який я їй віддала. Але, знаєте, в мене все-таки не полишало якесь таке внутрішнє, що вона ж то хотіла, а вона хотіла в 2 оберти цей хомут. Снуд. Тому я була в магазині, там по розпродажі була пряжа, 30 лір вона коштувала. Ви знаєте, ця пряжа, вона такий шнурочок. Мені здається, як бавовняний шнурок. Дуже виглядає схоже на бавовну, бавовняний шнурок. Він не виглядає синтетичним. Але наповнений він якимось синтетичним. Тому що, воно, знаєте, коли там щось мені потрібно було розпустити, то оце пух всередині, він так міцно щіплювався один з одним, і так теж він скрипів. На відчуття навіть воно зовсім не шерстяне. Знаєте, ось це, якесь воно має відчуття інше. А це дуже м'ягеньке і таке, трішки синтетичне. Але дуже гарний колір. І я зв'язала ось такого снуда. Вона щось теж мені таке показувала, вона хотіла щось таке якби незвичне, щось таке гарне. Але мені якось було, не знаю, чи лінь, чи... що ж можна було з одного мотка там сильно таке накрутить, наробити, да? Я тоді зробила їй просто ось таким от рисом цього хомутика, а цього разу я купила ось 3 моточка в мене було. Ниточка достатньо груба. На ниточці абсолютно 0, немає нічого написаного. Етикетка в мене є, покажу. Ось така етикетка Gala Mix Fiber. Що тут пише? Тут пише Gala Mix Fiber Acrylic L Orgu EP. L Orgu EP – це ручної в'язки нитки. Для ручного в'язання нитки, як би так можна сказати. І написано, що тут 100 грам. Все. Ні складу, нічого не написано. Що написано? Акріл. Але я кажу, мені здається, що це бавовняний шнурок, наповнений акрилом. Не знаю навіть, як показати, чи воно взагалі щось сфокусує. Ось такий був моточок. Можна ось глянути, яка вона грубезна. Ось це моя шкарпеткова, тонюсінька. А це, я не можу визначити на око, скільки. Виглядає шнурочок, знаєте, такий, як ніби тут 200 метрів на 100 грам, я б так би сказала, не знаю. Знаєте, так само, якби це була бавовна і 200 метрів на грам, це була б там одна вага. А акрил 200 метрів на грам, я не можу сказати, скільки там метрів, бо там нічого не написано. Але, ви подивіться, яке красиве, я не можу просто. Я вже так старалася зробити такі, заморочитися, да, і там і соти я додавала, і косичку 1 на 1, і косичку 2 на 2. І потім там були такі ромби, а тут була платочна в'язка, мені туди ще захотілося додати шишечок. Я хотіла взагалі по 3 шишечки так в цей куточок, але потім думаю, знаєте, ці шишечки так вони такі масивні, об'ємні, то вирішила по одній зробити. І ось такий в мене вийшов хомут. Зараз приміряємося, що це воно має бути. Як люди носять ці хомути. Накрутила, навертіла.
Так, не знаю. Так? Нормально все виглядає? Так, а як його на голову надіть? Ну, і не знаю, ось так, наприклад, приблизно. Це буде виглядати на голові. Ну що? Ви знаєте, я, як завжди, забуваю зробити фото для ось цієї головної картинки для відео, і потім шукаю якийсь скріншот зробити, де там я не сильно жестикулюю. То, не знаю, якщо я зараз забуду зробити фото, то мені треба так посміхнутись і мовчати, щоб потім зробити нормальний скрін. Куди там його повернутись? Так. Все. Ну, не знаю, ось такий вийшов в мене снуд. Не знаю, красивий, мені подобається. Мені дуже подобається. Я вже собі б хотіла такий візерунок додати в якесь таке плаття, чи в якусь таку кофту. Кудись би я собі таке теж додавала. І гарний дуже такий ніжний голубий колір. На початок мені не дуже хотілося таке, звісно, в'язати, але я шукала якісь обхідні шляхи, як можна зв'язати щось красиве, але не таке кучеряве, да? Коли потрібно, кожен раз тобі щось там потрібно, то дві, то одну, то дві туди, то туди перехрещуєш, то туди перехрещуєш. Я думала, що це буде надзвичайно важко. Але це було абсолютно не важко. Не важко в тому плані, що перехрещення, от, наприклад, в соті, і перехрещення в косичці в мене співпадало на однаковому ряду. Це хоча б полегшувало роботу, що тобі не потрібно в кожен ряд думати, куди його перехрещувати. Я знаю, що якщо в мене перехрещення на початку, то в мене і далі буде перехрещення. В косичці 1 на 1, там завжди перехрещення, але, знаєте, косичку 1 на 1 перехрестити, якби, дуже легко. Ну, нема проблем. Так само ось ці шишечки. Я знала, що вони в мене будуть ось тут на перехрещенні ось цих двох. І по одній шишечці додати було, ну, не накладно, знаєте, одна шишечка на ось таке, там, 2 шишечки на ось таку відстань, це було нормально. Також я думала, що мені важко буде цей ромб, знаєте, куди там його, куди перевертати, тим більше всередині там також оцей візерунок рис. Але абсолютно це було нескладно. Абсолютно було нескладно. Я орієнтувалася ось по ось цих виворотніх петлях. Я розуміла, що зараз ми розширяємо, поки в мене не залишиться 2 виворотні петлі. Коли я дійшла до 2 виворотних петель, я розуміла, що ми зараз вже будемо звужувати. І коли я звужувала до стану, що в мене вже потрібно робити перехрещення, я знала, що мені потрібно зробити шишечки. Тому в'язалося дуже легко. І тим більше, з чим я його в'язала паралельно? Ну, я зараз покажу його, з чим я його в'язала паралельно. В'язала дещо дуже миленьке, маленьке, дрібненьке. І щоб, знаєте, руки відпочивали, то ось я бралася за це і паралельно ще за один проєкт. Так, а що це був за проєкт? Це було тестування. Я, дівчата, дуже хотіла, вже дуже давно хотіла спробувати зв'язати іграшку спицями. Але
от в Туреччині така є проблема, що я не можу нічого оплатити з Туреччини, да? Справа не в тому, що у мене немає грошей і я собі не можу купити той майстер-клас, а справа в тому, що я не зможу ніяк це оплатити. Я зможу тільки оплатити, якщо у вас такий спеціальний, як сказати, сайт, де мені потрібно ввести банківську мою карту, там, до якого воно дійсне. Ну, там щось потрібно, інша зовсім система спеціальна. Я вже це пробувала і просила в чоловіка, і казала, ну там же якийсь рахунок є, якось можна оплатити, але це все не те, що реально потрібно для того, щоб оплатити мені з Туреччини. У мене було куплених декілька майстер-класів, і я просила маму свою в Україні, щоб вона мені їх купила. Ой, але знаєте, у мене мама цього року вийшла на пенсію, і самі розумієте, у неї ще навіть немає цієї пенсії. Вона її тільки оформила, її ще потрібно чекати, і вже виходить, що вона вже 2 місяці взагалі без ніяких грошей, чи 3 місяці. І, знаєте, мені ще просити в маму, мама, купи мені ще якийсь майстер-клас. Ну, я розумію, що мамі кожних 250 чи 300 гривень, знаєте, це великі гроші для мами. Тому я її вже там не прошу ніяких мені купляти майстер-класів, тому що мені дійсно совість не дозволяє ще просити, щоб мені мама купляла якісь майстер-класи. Ми і так, як у нас була можливість, то ми їй і так передали трішки грошей, щоб їй було не так сумно, знаєте. Ось. І було тестування на дитячу іграшку з спицями в'язану. Я дуже хотіла туди потрапити, але я не знала, чи мене візьмуть, чи ні. Я вже в цієї майстрині тестувала... Скільки я тестувала виробів? Вже декілька виробів, не один, декілька виробів. Я в неї тестувала. Ну, все було добре, я, як завжди, відповідально, все протестую, саме найперша, викладусь на 1000%, зроблю фото, все, щоб було красиво. Але коли я їй написала, що я хочу дуже потрапити в це тестування, вона відповіла, що вже є якби декілька дівчат, ну, якщо я візьму вас, то я вам напишу. І на наступний день до вечора мені ніхто нічого не писав. Я вже так трішки засумувала і думаю, от не судьба мені зв'язати цю в'язану іграшку спицями. І потім ввечері вона мені присилає, доєднуйтесь до групи на тестування іграшки. Я не знаю, сьогодні в мене середа, вихід майстер-класу планується на суботу. А якщо я зроблю зараз, покажу, я не знаю, як це воно, як його правильно роблять люди. Ну, ніби зробимо. Ну, вона цю іграшку в себе виставляла на сторінці. Майстер-клас вийде в суботу, планується вихід. Я вже свою іграшку відв'язала, тому, ну, поділюся. Ну, не можна нею не поділитися, вона така класна, вона така мила. Дещо я тут їй, не їй, а йому, тому що це якби ведмедик. Цьому ведмедику все колупала, ті очі колупала, знаєте, щоб симетрично їх вишити. І все рівно одна нитка то вліво, то вправо, то вверх, то вниз. Ну, щось таке, я не знаю. Я ще хочу все-таки розпустити це обличчя і переробити. Тому що мені здається, що без ось цих додаткових ліній, білків ніби на очках, мені здається, що він з білками, просто у мене якийсь як то косоглазий. Знаєте, мішка косоглазий. А без білків ніби він такий якийсь миліший. Але це потрібно спробувати. Можливо, і взагалі не буду чіпати. Побачимо. Так ось. Ось це такий ведмедик. У нього рухаються ніжки. Я там пришила такі гарнющі гудзики. Знаєте, гудзики натуральні, ніби як з ракушок. Ну, я не знаю, з чого. Мені чоловік казав, що це з ракушок.
Ось, такі самі тут на ручках. І там був варіант ще зробити ковтинку або платічко. Ну, мені здалося, що цей мішка, це такий, знаєте, мішка-пасічник. Мішка-пасічник. І я вирішила, що це хлопчик. Він мені схожий на хлопчика. Я йому зробила таку ковтинку з бджілкою. Ну, світло в мене, ну, звісно, таке. Так, таку ковтинку і зробила йому ще таку бочечку з медом. Він ж в мене мішка-пасічник, він любить бджілок. І нарешті я протестувала цю іграшку. Ну, звісно, малесенькі деталі потрібно в'язати тут на панчішних спицях. Але іграшку гачком я вже в'язала, в мене вийшло, все гарно. А іграшку спицями мені дуже хотілося спробувати. Тому я, чесно, дуже рада. Я дуже щаслива, що мене взяли. І ось такий ведмедик в мене вийшов. Я, до речі, пряжу на нього купила в той самий день, що я й купила пряжу на ось цей бактус. І я пряжу купила з тим замахом, що мене візьмуть на тестування. І я вже така думаю, йолки-палки, пряжу то купила, а взять мене не взяли. Так, а як це? Я зараз зніму і покажу, тому що він ще й не простий мішка-ведмедик. На спинці тут така малюсінька гузічка. Він в мене трошки вийшов пузатенький, знаєте, набила я його так від душі. У мене ж залишився цей холофайбер від котячої лежаночки. Така ковтинка, тут отакий гудзичок малесенький. І сам ведмедик, тут, бачите, в нього косички ще є на пузі. Тому ось такий. І ручки теж в нього тут на гудзичках, і ручки в нього повертаються. Ну взагалі, така милота, я не знаю, це просто. Так, це все, як пройшов мій тиждень. Я не знаю, більше нема що додати. Нарешті я завершила цей бомбер, дуже задоволена. Снуд я теж завершила дуже, як на мене, дуже швидко, я не знаю. М'ягенька ниточка, хоч і синтетична, м'ягенька в'язалася мені спицями номер 5,5. Да, спицями номер 5,5. Ось це стільки залишилося. Просто я вже тут хотіла з'єднати його, знаєте, як ніби на одному рівні. Тому не дов'язувала там, щоб був, не дов'язувала вже цей клаптик ниточок. Так, і іграшку протестувала. Такого малесенького, класного ведмедика. До речі, там можна в майстер-класі підбирати собі пряжу і спиці. Якщо взяти грубшу пряжу, більші спиці, вийде іграшка більша. Але зараз мені подобається, що він такий малесенький. Знаєте, це як ніби для якоїсь дитячої ньюборн фотосесії такий класний ведмедик. Він в мене вийшов десь 17-18 см. 17,5, 18, я не знаю, по якому його мірять. Якщо по макушці, то десь 17,5, а якщо з вушками, то десь 18 см він вийшов. Крутий. Крутий ведмедик. Єдине тільки очі кусоглазі трошки. Але що, вираз такий обличчя, знаєте. Дуже подобається. Все. Ось такий був дуже плідний в мене 1,5 тижня. Що я буду починати далі в'язати, я навіть не знаю. Я чесно... в мене є ці шкарпетки, але це буде не основний мій проект. Тому що це таке, знаєте, трошки в'яжеш шкарпетки і потрібно переключатись на щось інше. Тому що палець просто відпадає. Все. До нових зустрічей. Всім рівних петельок. Приємного перегляду. Зустрінемось потім.
Так, щоб зекономити трохи часу, я відрізаю цю халяву, яка мала бути для чоловічих шкарпеток. Тому що до цієї частини я зможу в будь-який час прив'язати халявку, а часу в мене немає, щоб набирати зараз заново. Так, добре, що я тут не перерізала нитку. Все, тепер зараз розберемо. Підберу петлі і буду продовжувати далі. Сьогодні четвер. У мене вже є завершена одна шкарпетка. І у мене тут всі клубки замотані. Так, я вже почала другу. Не знаю, чи до суботи я закінчу. Сьогодні в мене не буде часу в'язати, бо я їду в мечеть. А за п'ятницю сумніваюся, що я закінчу. Ну, можливо, за суботу я його закінчу. Так, тут в мене тягнеться приєднано до цього, бо не хочу обривати нитку. А це потім буде інша шкарпетка колись. Так, ще тут в мене щось тягнеться. Все добре. Так. І я вже помаленьку завершила свого бомбера. Ну, ще не до кінця. Ще немає замочка і немає манжети на рукаві. Я його хочу перше випрати і подивитися, наскільки, як сказати, потягнуться рукава. Тому що без ВТО це даремна трата часу. Зараз дов'язувати манжети, бо я не знаю, скільки рядів доведеться в'язати. І вчора зробила таку горловинку. Трішки вона виглядає ніби розтягнута, на тілі вона сідає гарно, але через те, що це бавовна, то вона так якось як не пружинить. Горловина сідає гарно, і тут має ще бути замочок. Так, уже після того, як висохне, буду міряти рукава і пришивати замочок. Також, можливо, потягнеться полотно по довжині, тому зараз замка пришивати не буду.
Так, це все, що я маю на четвер. У нас також знижки. Ось ця пряжа, з якої я в'язала для кота. Але вона була тоді 100 лір, уже 120 лір після Нового року. Колись пряжа на знижках була по 12 лір, а зараз вже пряжа на знижках акрилова по 30 лір. О, ще є великі мотки. Але мені сподобались там на вулиці, в них на розпродажі є такі мотки. І для них теж я б могла би для свекрухи зв'язати гарного бактуса. Я таке навіть ще не бачила, що це за колечко. Колечко пряжі. Бублики. 200 грам, 50 лір. Але що це в складі? Не зрозуміло. Ну, синтетика, акрил. Так, тут позаглядаємо. Ангора 50 грам, 15 лір. Ну, я думаю, що це також не ангора, а щось
синтетичне, але мені пише 82% шерсть, 18% поліамід. Я не знаю, що б я могла б з неї зв'язати, але по моточку можна було б взяти. Ну, я також не довіряю, що це їхня рідна етикетка. А тут пише 90% кід мохер, 5 нейлон, 5 люрекс. Ну, це не від них етикетка, тому що тут немає люрекса. Так. А це виглядає ніби шнурочок якийсь такий тоненький. Це вже щось грубше. Якась така буклія різнокольорова. Червона букля. Так. Це котон, і на вигляд він виглядає як котон. Тут не знаю, щось блистить. Ну, мені що блистить з паєтками, все подобається. Бо воно таке миле, гарне, блискуче. Ось це, наприклад, котон виглядає як бавовна з паєткою. Це 100% акрил. Але якась така м'ягенька вона в мені на дотик. 100% акрил, вона тут у нас 50 лір. І показано, в які вона кольори складається.
Ну, на дотик дуже приємно, не знаю. Ta, şimdi yok. Alacağım hep. Так, тут ще є букле. Букле Газал. Газал XL, Baby Cotton XL. Чи як вона називається? Да, Baby Cotton XL. А мій улюблений був Етрофіль XL. Але його вже немає, вже його розпродали. Так, а в цього я не бачу ціну. Pardon, а bu fiyat ne kadar? 45. Ось така 35, 50 грам. 35. Я мамі таку передала схожу пряжу, шнурочку. Так, і тут шкарпеткова пряжа. Але я вже бачу, що то, що я хотіла, нема. Так, буду зараз питати, поки вас відключаю. Так, я вже піднялась наверх. Ой, знову той шкарпетковий пряж, який я хотіла, нема. Але я хочу подивитися, що тут є на вулиці пряжа на знижках. І мені тут сподобалось ось такий шнурочок. Це також не від них етикетка. Але мені здається, що це бавовняний шнурочок і чимось таким наповнений. Ось з нього, мені здається, можна було б класно зв'язати цього снуда для свекрухи. Такого, як вона хотіла, в 2 оберти. Візьму, напевно. Так, я вже вийшла з магазину, йду далі. Попугайчиків побачила в зоомагазині. От якби в нас була мінусова температура, то вже був би сніг, а не дощ. Ось тут якась теж пряжа продається. Так, це я йду за подарунком для чоловіка на день народження. Тому що шкарпетки під питанням. Ну, одна шкарпетка точно буде. Я подарю одну шкарпетку і покажу, ось так буде виглядати твоя майбутня пара шкарпеток. Але не зараз. Я взагалі хотіла зробити їх як сюрприз. Щоб він не бачив. Але коли я побачила вже, що вони малуваті можуть бути, то я вже тоді почала приміряти на нього. Ну і зрозуміла, що вже він їх бачив, як вони виглядали. Так, все, поки нема що показувати. Так, тут поки я прийшла в гості до Ані, то розгорну її бактуса, покажу. Ну, це вже такий цілий пледик. Такий гарний тут зелений колір переходить в сірий і в білий.